який би час ми не жили, людина завжди буде цінувати прекрасне. Отож, сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка здатна підняти будь-які настрої. Це флористка, засновниця майстерні емоцій Тетяна Токарська. І ми зможемо подивитися на ці чудові роботи, на віночки, на стиль. І поговорити, не лише поговорити, ми ще й покажемо, розкажемо, як це створюється, якою може бути краса і взагалі, як зараз потрібна нам вона. І як вона може змінювати наш світогляд, наше життя і ту ситуацію, з якою українці зараз зіштовхуються, живуть. Я вас вітаю, пані Тетяно. Доброго дня, дуже рада бути у вашій студії. Отож, наскільки букет може бути взагалі от таким доречним до сьогодення? От у вас він дуже доречний. Що ви сюди додаєте? Знаєте, букети були завжди доречні до будь-яких свят, до будь-якого приводу. От, але зараз, під час війни, коли ми кожного дня який стрес відчуваємо, то зараз людині все більше і більше хочеться чогось позитивного і краси. Бо нам потрібно прискорювати перемогу і потім відбудовувати країну. Тому ми зі своєї сторони вважаємо, що краса врятує цей світ і пришвидшить перемогу України, і будемо дарувати позитивні емоції і радість людям. Ну, взагалі, флористика, Таня, ви знаєте, вона завжди була різною, так? І ми пам'ятаємо ті часи, коли ще загорталися квіти в такі целофанки, все зав'язалося, так? Десь щось там десь приплюснуло. Тобто, насправді, флорист – це людина, яка вміє комбінувати, яка знає, як зробити так, аби квітка довше вам слугувала, аби можна було її правильно сформувати. Але все ж проходили ті етапи, які все ж доводили нам, що може бути довершеним букет, що він може бути сучасним. От як зараз, на сьогодні, як ви вважаєте, оце вже те, до чого ви дійшли? Чи ви будете покращуватись? А ми весь час покращуємось, працюємо над вдосконаленням. От, тому це, власне, новий вид букету, який в нашому постійному асортименті є, але ми його покращили і в нову колекцію він вже увійде в такому вигляді. І весь час ми розвиваємось, весь час знаходимо якісь нові квіти, якісь нові поєднання, додаткові елементи. І це безкінечний процес вдосконалення і розвитку. Тань, з приводу формування самого букету, от які є вимоги на той сучасний стан, який зараз переживає Україна, чи от, ну, бавовна, так, ми знаємо, що це з'явилося досить таки недавно, але вона з'явилася. Потім, ось, коли є сезон лаванди, то, звичайно ж, дуже хочеться, щоб це була лаванда. От ті колоски, які справді стали брендом вже всесвітнього значення. Наші колоски українські, які поєднані в жовтий та блакитний, теж, і стрічки. І все це поєднує і робить букет досконалим на сьогодні, так? А це сучасний, це вже той підхід, який потрібен. Ви знаєте, ми патріотичну колекцію створили ще до війни, бо саме поєднання кольорів дуже гарне. І це просто зараз стало популярним, стало трендом і бавовна. Але ми це завжди використовували. Просто зараз ми ще більше, ще частіше виготовляємо композиції, бо люди це замовляють зараз частіше. От. А так, взагалі, ми весь час створювали композиції різного плану в патріотичній гамі. Якщо це сезонні, ви правильно звернули увагу, що це зараз сезон лаванди. Я люди покажу, замовляють, можна, да, лавандові композиції. Я хочу показати просто ось ту чудову лаванду, як вона виглядає. І я бачу, що у вас дуже багато сухоцвітів. Тобто це не квітка жива, вона вже засохла, але ось подивіться, разом з такими травинками, це ж трава, так? Лаванда, льон український і фаларіс. Це все висушене, натуральне. Як це пахне, ви собі не уявляєте? Ну, лаванда, вона ж втрачає потім колір, вона не буде такою? Чи є якісь секрети? Ми поєднуємо стабілізовану лаванду, і вона більш насиченого кольору. І сухоцвітну, вона трошки спокійнішого кольору, і все дуже добре гармонії.
гармонує. Так, справді, колоски, оце все, бачите, має такий свій колір. І тут треба ще мати, мабуть, серединку, яка буде тримати форму. Є основа, да, флористична піна. Флористи знають, що це таке. І ми використовуємо саме для сухоцвітів і туди вже фіксуємо квіточки. Угу. Знову ж, це секрет, тому що можна поставити просто у вазу квіти, теж буде якась своя композиція, так? А можна ще поставити їх так, щоб вони потім були зафіксовані і вже нікуди не поділися. Щоб та травинка чи та гілочка, щоб стояла вже так, як вам треба. Так, із сухоцвітів і стабілізованих квітів можна створити також букет, який можна поставити у вазу. І ми часто робимо також такі букети. Віночки. Ну, вінок – це, мабуть, взагалі український вінок, який зараз розповсюдився усіма країнами, бо наші українці вже скрізь його показали, і навіть тим, хто не бачив, їм довелося звернути увагу на нього, бо це дуже гарно. Чи можуть носити такі вінки, дівчата? Покажіть, будь ласка. Цей вінок, це вінок чи це? Вінок, так, на голову. А ви ж можете приміряти, показати, можу, нам, як так це виглядає? І отут він позаду фіксується. От, о, ось вам так личить? Дуже гарно. Ви знаєте, така сонячна зразу стаєте, Тетяна. Ну, ми, до речі, на фотосесію робили в патріотичній гамі цей вінок, а потім ще був показ вишиванок в партнерстві з балеринами нашого Дніпровського оперного театру. І це було просто неймовірне шоу, неймовірний показ. Все дуже гарно виглядало. Ви знаєте, коли дивишся на ось таке поєднання, а тут я хотіла просто вам ближче показати, щоб ви звернули увагу на те, що тут усе натуральне і те, що росте у нас. Тут так, ті рослинки, от ми бачимо… Тут здебільшого сухоцвіти, які ростуть в Україні. Угу. Це тут і колоски різні, і трава, і це ж можна збирати, так? Якщо хтось захоче зробити собі таку красу, то як ви думаєте, це можливо? Чи можливо. Це дуже складно? Можливо, і ми саме зараз інколи виїжджаємо на луги наші українські і збираємо в передмісті, наприклад, за 30 кілометрів можна виїхати, і там, де квітучі луги, можна назбирати колосся. Це саме фарбовані колосся, можна також робити із натуральних, дуже гарно все буде виглядати. Але ж вони тут фіксуються, і ми бачимо, що тут нічого з цим віночком не відбувається, він тут на клей посаджений. Так, все основа зафіксовано, щоб можна було одягнути. Це не одноразовий декор. Угу. Його використовували вже на трьох проєктах. А він і як новий. Він як новий, так. Так, Танечка, тримайте. Чи завжди ви хотіли мати саме такий, саме таку роботу, саме той стиль, з яким ви зіштовхнулися? Флористика, це було з народження, чи ви потім до цього прийшли якимось чином? Я прийшла протягом життя до флористики. Я взагалі не планувала стати флористом, але я завжди любила квіти. Я любила їх вирощувати в садочку на дачі, потім у будинку з чоловіком, приватний будинок. Я там вирощувала квіти. І потім вже прийшла до флористики, але саме сухоцвітна та стабілізована, бо мені подобалось, щоб квіти якомога довше квітнули, щоб можна було милуватися їх красою. Довгий час, так? Так. А що потрібно для того, щоб квіточка вам слугувала довго? От я зараз візьму цю чудову композицію в склі, ну, мені здається, що вона дуже складна для виконання. А тут живі ж квіти, так, використовуються чи ні? Живі стабілізовані квіти здебільшого і сухоцвіти. Тобто троянди – це стабілізовані квіти. Ми використовуємо квіти, які збережені двома способами. Або це природній висушування спосіб. І стабілізація – це коли квітка така, як троянда, гортензія, евкаліпт насичується спеціальним розчином на основі гліцерину. І вони зберігаються свіжими, ніби це щойно зірвані в саду.
Угу. А нічого з ними тут не треба поливати, не треба, так? Поливати не треба. Тільки по мірі необхідності пил здувати і ставити подалі від сонячного світла, щоб вони не знебарвлювалися. Угу. І більше нічого не потрібно. І в такому вигляді вони будуть прикрашати оселю більше року. Можуть і 3 роки, і 5 років. У нас є композиції, яким вже 4 роки, які я ще робила дуже давно. І вони ще тримаються, так? Ну, ось тут цей букет, ось який ви тримали в руках, оцей в червоно-рожевих тонах. Дуже, до речі, він, ну, поєднується, так, рожеві поєднуються там з червоними. Але ж, ну, тут ще справа в тому, що людина хоче, звичайно, щоб були квіти, але ми звикли, що вони якийсь час тільки стоять, а потім все вже, ми їх не бачимо. От як ви думаєте, чи не набридне він, чи не буде його багато, цього букету? Ми теж задаємось таким питанням, але вже 4 роки ми оточені цією красою в різних кольорах, і ви знаєте, вони нам не набридають. Але кожна людина, кожен клієнт вибирає собі квіткову композицію за своїм смаком. В тих кольорах, які йому подобаються. Хтось вибирає прям ніжні пастельні, бежеві кольори, хтось от патріотичну гаму дуже полюбляє, хтось яскраві. Це навіть не найяскравіший букет, є ще більш яскравіші. Чорний з червоним? Ні, були такий малиновий, малиновий і ось такий яскравий рожевий і малиновий, прям такий дуже яскравий. І він по-своєму гарний. Чи довго вам потрібно стабілізувати саму квітку, одну, наприклад, так? Це ж всі, у вас все одно такий принцип стабілізувати усі квіти, я так розумію. Ну, ми їх не стабілізуємо, ми самі не заготовляємо. Це тільки от цього року ми почали виїжджати в передмістя і всю цю красу збирати. Ну, раніше я завжди любила, ну, коли ми виїжджали там родиною, з друзями, я завжди якийсь букетик збирала, але це був просто букетик. А зараз хочеться, в нас взагалі в планах створення колекції, в яку будуть входити тільки українські квіти. От, тому частково ми самі збираємо по можливості, і здебільшого ми замовляємо у тих фермерів, які на території України вирощують квіти. До речі, це така дуже зараз важлива тема, адже ми пам'ятаємо ті квіти з Голландії, які прилітали літаками, і їх люди одразу могли з літака зняти і забрати. Так, то зараз такої можливості немає, і нам потрібно розвивати українське вирощування квітів, так. І ми знаємо, що багато дуже різних фермерів мають таку можливість, вони вже вирощують і підхопили саме цей тренд, який зараз розповсюджений. Українська квітка, українська гарна квітка. Чи це зараз складно от, купувати українські квіти? Чи не набагато вони дорожчі? Бо я чула думку, що українські дорожчі, ніж імпортні. Це, можливо, свіжі квіти, але, наскільки я знаю, ми просто не дуже часто купуємо свіжі квіти, ми здебільшого орієнтуємось на сухоцвіти та стабілізовані, але все одно імпортні квіти, вони дорожчі, бо вони прив'язуються до курсу валюти, от, але все одно різні фермери, вони мають різні витрати, тому так і формується вартість. Точно я вам не можу сказати, а от щодо сухоцвітів українських саме, то вони найкращі. Бо за 4 роки ми спробували сухоцвіти з усього світу. Це і Китай, і Японія, і Латинська Америка, Голландія, Італія, Іспанія. Українські найкращі і зараз, і вони мають надзвичайно широкий асортимент. Такого асортименту не може запропонувати ніяка країна в світі, тільки Україна. Звичайно, ми ж бачимо, скільки у нас є різних трав. Да. Ми виїздимо на природу, ми бачимо, яке різнобарв'я просто квітів різних кольорів. Зараз тут у нас є така підбірка дуже гарних ось таких весільних квітів. Я вам покажу, тому що це справді важливо бачити, як це виглядає. Натуральні, подивіться, українські, так? Частково українські, бо троянди – це імпортні.
Угу. Але оці от травичка, це ж, мабуть, наша. Я бачу, що тут наша. У нас такої повно. Здебільшого ми свої, да, сухоцвіти використовуємо. Трошки треба розпушувати потім, якось цю травичку підготувати для того, щоб вона так мала гарний вигляд. Вона зазвичай такими великими суцвіттями виростає, тому ми просто її ділимо на менші і згідно розміру букету, композиції, ми вже там готуємо певним чином. Можна сформувати, так. Ось такі можуть бути, так, і ми бачимо, що можна і перегорнути, можна додати до композиції. Насправді, в нашому інтер'єрі можуть бути ось такі сухоцвіти, які справді тонкі, легкі і я мають... Я покажу ще, це весільна скринька для весільних каблучок. І сюди під час церемонії можна покласти обручки, а потім ця скринька стане прикрасою для будинку, для кімнати. Ну так, так, воно як дуже гарно виглядає. Угу. Ну такий, ось бачите, теж український сухоцвіт, так? Скільки тут різних трав. Подивіться, це ж правда може бути, коли ми вже бачимо різні колекції з різних країн світу, ми можемо зрозуміти, що наші трави найкращі, і чому б їх не використовувати в повсякденні. І отой вінок інший, отой червоненький, він також, ну якщо можна показати його, то покажу. Ми, мабуть, покажемо так, щоб він також... Цей вінок мене надихнула вишивка гуцульська. Якось я подорожувала Карпатами і побачила вишиванку саме гуцульську. От, і вона якраз надихнула на початок української нашої колекції. От, і було створено букет, і ось такий віночок. А букет також такий самий був? Є, є. А, є він також? Є, так. Ну, наостанок ще покажемо жовто-блакитний такий варіант. От ми бачимо, що тут справді можуть бути і сині, яскраво-сині кольори, і блакитні, і жовті. Так? Ну, це вже така як фантазія. І тут справді бавовна, і колоски, і усе. Таке дуже багате поєднання. Можна побачити і такі квітки також. Ну, насправді це треба розуміти, як їх зберігти, бо вони дуже швидко можуть зав'янути. І щоб така квітка стояла і слугувала вам довго, то треба, мабуть, розібратися в тих розчинах, ось, з якими ви працюєте. Це не стільки розчини, а просто використання саме тих квітів, які добре висушуються. Бо це просто сухоцвіти, які природнім способом висушуються, підвішуються, як раніше наші бабусі, прабабусі підвішували такий букетик. І це було оберегом в будь-якому будинку. От, тому зараз обереги – це вигляд сучасних оберегів, які в собі вміщують всі ті квіти, які раніше підвішували, а зараз вони виглядають в таких гарних композиціях. Тетяна Токарська сьогодні була в нашій студії, а флористка, можна сказати, що з душею такою щирою українською. І дуже приємно, що ви створюєте саме ті композиції, які є у нас, які є на нашій землі, з яких можна зробити і жовто-блакитні, і такі дуже ніжні, тендітні букети. І можна зробити і прикрасу для суконь, і букети, і все інше, що є зараз у нас, на нашій землі, на нашій Україні. І це дуже приємно, що зараз з'являються такі флористи, які можуть розкрити усю красу української квітки. Дякую вам, дякую, що ви прийшли вам сьогодні до нашої за студії. Запрошення. А це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і ви завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення.